18 січня у Сумах попрощалися з 33-річним захисником України Георгієм Ігнатієвим. Містяни, близькі та рідні прийшли віддати шану воїну до Свято-Воскресенського собору. Тільки почалася в феврале війна, а він біг по Ромовицькій біля нашого двору, держав на плечі стінгер, поздоровкався і побіг. Це дитина була від Бога. Він сам доброволець, він із 14-го року воює. Він і на Майдані був. Сім'я в нього, жінка і хлопчик. Він вирос в нашому дворі, він вирос з моїм сином. Син у мене помер, не погиб, а помер ще в 19-му році. І для мене Георгій був дуже близький, тому що він друг, і він ніколи не покидав мене, він завжди приходив, казав: «Тьот Свєта, що вам треба допомогти? Я завжди допоможу». Він добрий, чуткий був, добра людина. Для мене дуже тяжко казати, він для мене як теж син. Дуже активний, молодий, возглавляв молодіжну організацію району. Він першим вже записався в АТО, отримав декілька контузій, там, ранення. Він скромний хлопчина, ніколи нікого не погано хлопця не, слова не сказав. Бойовий хлопчина. Мені сказали, що він був на посту і не оторвався тромб. Георгій Ігнатів був командиром відділення у стрілецькому батальйоні, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Помер чоловік 12 січня у Сумах. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.